В Японію на стажування, а може і назавжди, вирушать студенти-програмісти українських вишів. Сьогодні в університеті телекомунікацій пройшов другий тур конкурсного відбору, переможці якого поїдуть навчатися до країни вранішнього сонця. Посол Японії особисто приїхав побажати учасникам успіхів. Розумні, амбітні, перспективні. Українських айтішників світ давно визнав як висококласних спеціалістів. Тому полювати на майбутніх геніїв, починаючи зі студентських лав. Так відомі японські фірми пропонують талантам навчання на останньому курсі поєднати з роботою в тамтешніх компаніях. Всі фінансові аспекти проживання, перельоту, навчання беруть на себе. На всі витрати життєві ще сказали, що ці студенти будуть мати можливість повести немаленькі кошти ще й в Україну. Ми знаємо про високий рівень підготовки українських спеціалістів у сфері IT-технологій. Знаємо про високий рівень знань студентів. Тому хочемо запросити їх працювати в Японію. На роботу запрошують неабикого. Щоб поїхати на стажування, треба пройти три тури конкурсного відбору. Сотень найкращих студентів-айтішників відібрали 24 з різних вузів України. До третього туру дійде четверо. У фіналі залишиться троє. Інтерв'ю було дуже багато в моїй житті. І мені є що показати. Я постійно працюю над собою, тому не сильно хвилююсь. Майже всі студенти нашої групи мають досвід роботи у компаніях. Деякі у великих компаніях, деякі в більш малих, але досвід все одно є. Троє студентів-переможців півроку вивчатимуть в Україні японську мову. Потім рік стажуватимуться в Японії. Двом з них запропонують постійну роботу. Хоча студенти обіцяють повернутися додому, в університеті в це не дуже вірять. Виберуть двом і запропонують їм контракт, від якого нормальна людина відмовитися не може. Я люблю свою країну і, власне, вся моя сім'я проживає в Україні. І я б не я би дуже сильно сумував, якщо б мені довелося залишитися назавжди в Японії. А однак, знову ж таки кажу, це унікальна можливість, яку не варто просто пропускати. А наступного року таку нагоду матимуть більше студентів. Представники країни вранішнього сонця підписали меморандум про співпрацю з Державним університетом телекомунікацій на 5 років. Залишається сподіватися, що в Україні тим часом створять умови, коли українським геніям захочеться повернутися додому. Мабуть, я таки повернуся до України. Треба приймати технології звідти і пробувати якось реалізуватися ще в Україні. Наталія Білокурова, Андрій Ніканов, телеканал «Київ».